Історія татуювання налічує 6 тисяч років. Цим зображенням надавали містичного значення та використовували як амулети. З часом цивілізація звела давнє ремесло до рівня дешевого вжитку. Та, схоже, угорському тату-майстру Балашу Берцені вдалося знову повернути тату в ранг мистецтва. Він створив анімоване зображення, яке складається з окремих малюнків. У разі їхнього об'єднання оживає загальна картина. Для проєкту майстер обрав цикл життя троянди і наніс окремі зображення на тіло 70 охочим. Берцені вважає, що троянда – прекрасний символ. І тепер 70 осіб, які не знали один одного, пов'язані між собою на все життя. Найкраще мистецтво – те, що об'єднує –